Україна розірвала програму економічного співробітництва з Росією, розраховану на 2011-2020 роки. Рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. В уряді повідомили, це частина комплексу заходів, спрямованих на протидію агресії Кремля. Програму економічного співробітництва між Україною та Росією підписали у 2011 році. Документ передбачав співпрацю в економічній, торговельній, соціально-гуманітарній і прикордонній сферах. Крім того, міністри під час засідання затвердили програму розвитку автодоріг до 2022 року. 20 тисяч кілометрів шляхів планують відремонтувати протягом 5 років. Спочатку сконцентруються на основних ділянках 8 міжнародних коридорів. Згідно з програмою, на розвиток доріг до 2022 року планують витратити понад 300 мільярдів гривень. Це понад 10 мільярдів доларів. Передбачається надходження коштів до дорожнього фонду у таких обсягах. Цього року 33,4 мільярди гривень плюс окреме бюджетне фінансування. 19-му року 51 мільярдів гривень. В 20-му, 21-му, 22-му року около близько 70 мільярдів гривень щороку. Нагадаю, розподіл коштів виглядає так, що 60% від надходжень до дорожнього фонду спрямуємо на дороги державного значення, 35% на дороги місцевого значення. В цьому році це є 11,5 мільярдів гривень, це 4 рази більше, ніж було в 2017 році. І 5% на безпеку руху. Негайно звільнити українця Павла Гриба, якого незаконно утримують у Росії, вимагає Міністерство закордонних справ України. Про це повідомила речник відомства. Російський апеляційний суд залишив його під вартою до 4 травня. Скаргу захисту відхилили. Крім того, слідчий не дозволив матері побачення з сином. Про це UATV повідомив батько Павла Ігор Гриб. Він опублікував фото сина. Світлину встиг зробити український консул, перш ніж його і матір Павла вигнали із судової зали. Різниця між цими фотографіями півтора року, написав Ігор Гриб. Рішення було прогнозоване. Останнім часом на Павла з боку російського слідства почався психологічний тиск. І це все на тлі хвороби, жахливих умов утримування, що вкрай негативно позначається на його здоров'ї. Поки триває попереднє слідство, слідчий Карпюк ухвалив рішення максимально захистити його від спілкування з родичами та іншими людьми, для того, щоб на суді домогтися від Павла потрібних свідчень. Йому тільки 14 років, а він уже навчає англійський однолітків. Юний поліглот Арсеній Добровольський знає 3 іноземні мови та захоплюється викладацькою справою. Вчити інших англійський він почав з 12 років. Займався з дошкільнятами. На уроках слухали музику, співали і гралися. Учнів старшого віку Арсеній знайшов у Фейсбуці. Розмістив оголошення і незабаром почав отримувати пропозиції. Батьки учнів Арсенія зазначають, у заняттях із викладачем-однолітком є свої переваги. Простіше знайти спільну мову та потоваришувати з учителем. Лінгвістичне хобі уже почало приносити підлітку гроші. Все почалося з того, що мама мені якось сказала: якщо ти будеш володіти англійською на відмінно, ти зможеш стати учителем для інших дітей, яким іноземна мова дається набагато складніше. І, можливо, це заняття стане корисним для тебе у майбутньому. Через кілька років ми з мамою отримали несподівану пропозицію, щоб я спробував викладати англійську для маленьких дітей у клубі з вивчення англійської мови. На жаль, трохи пізніше клуб закрився. Але я вирішив продовжити цю справу. Створив сторінку в Фейсбуці зі своєю бізнес-пропозицією. Для мене несподіваним було, як багато відгуків отримала моя пропозиція. Але я не розгубився, оскільки був упевнений в тому, що зможу зробити все можливе для того, щоб передати свої знання учням.